Юрій Сиротюк, солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади. Вітання, Юрію. Вітаю. Ми зазвичай включаємо вас з позицій і дякуємо за кожне включення, бо воно, знаєте, додає розуміння в щоденному нашому побуті, якою ціною ми маємо цей щоденний побут, хоч і в умовах воєнного стану. А коли ви в столиці, то ми, звісно, не могли не скористатися моментом, тож раді бачити вас в студії. Дякую, маю нагоду побути в службовому відрядженні, поспати трошки в ліжку. Не часто у вас така можливість є. Яким ви побачили Київ зараз? Ну, дуже дивна ситуація, коли ти сідаєш в потяг «Київ-війна» чи «Війна-Київ», тобто в Краматорську ти з прифронтового міста, хоча воно теж виглядає достатньо цивільним, сідаєш в потяг і опиняєшся в Києві, то цей розлам є дуже величезний. Тобто ти бачиш, багато хто каже, що війни немає. З одного боку, це добре, бо в нашій уяві колись війна – це була тотальна розруха, а те, що наші діти можуть продовжувати навчання, те, що ми оберігаємо якісь шматочки цивільного життя і не даємо Путіну вкрасти в людей життя, бо життя воно ж одне. І є події, які не можна змінити, можна змінити ставлення до цих подій. Тому з одного боку те, що народ не сильно похнюплюється, частина нації, і не дозволяє Путіну вкрасти, там як в казках Різдво, не дозволяє вкрасти якби настрій хороший, це добре, бо війна – це настрій. Тобто це ж можна говорити, що напівпорожній стакан, можна говорити, що напівповний стакан. Можна говорити, що ми дуже втомлені, але ми бачимо, що в якому стані знаходяться вороги в міцних штурмах. Можна казати, що в нас не все дуже добре, бо зрозуміло, що дуже довга дистанція. Наша бригада, наприклад, без виведення, без ротації, постійно в боях. Не знаю, чи є ще така, можливо, є, але ми знали, що ми підписуємося, штурмова бригада. Якби це з самого початку було зрозуміло, що це все налаштовано на бої. Але, ще раз зазначу, настрій дуже важливий. Тобто бувають місця, коли ти не можеш змінити ситуацію, і тоді гумор, якийсь козацький, людський гумор, настрій, він впливає. Тому, з одного боку, Київ не виглядає, в місті не пахне поразкою. З іншого боку, інколи дратує, що дуже... Бо я от куди не заходжу, я бачу чоловіків такого віку, нормальних хлопців, і я думаю, ого, це скільки хлопців можна набрати і заповнити прогалини, які зараз є, або зробити елементарну ротацію, бо є якась безглузда дискусія про мобілізацію. Знаєте, це все ж дуже просто. Коли йде війна, є дві сторони. Якщо одна сторона не хоче припиняти війну, то в другої сторони є тільки один варіант – битися або здатися. Путін війни не збирається припиняти. Ми не збираємося здаватися, тому треба битися, і тому потрібно природньо, якби навіть долучення до війська, воно потрібно чоловікам і жінкам за бажанням, а бажано жінок в більшості теж навчити, як себе вести в умовах, умовно кажучи, авіаційного нападу, ракетного обстрілу. Бо, наприклад, 2 роки Київ піддається там постійним, не так, звичайно, Харків чи Одеса, але постійним ракетним обстрілам. І сьогодні, і я не знаю, чи всіх наших рідних вчили, що робити в таких випадках, як надавати первісну допомогу, як діяти з вибуховими предметами. Тому чим довше війна буде тягнутися, тим досвід війни в кожного буде з'являтися, і тому краще людину елементарно підготовити. Тому мобілізація навіть для чоловіків – це певні знання, вміння, навички. І що зараз відчувається? Оскільки зараз засилля FPV-дронів і взагалі засилля дронів, то дуже багато роботи штурмової, передової виконують саме дрони. І тому зараз потрібно на війні дуже багато людей з мізками, умовно кажучи, операторів дронів. Зараз, коли є засилля дронів, то, наприклад, зброя важка переводиться на такі автоматизовані, роботизовані платформи. Тобто треба, хто вміє цим управляти. Тобто це не 2 роки назад, коли ти заїжджаєш невідомо куди, ти отримуєш в руки американську зброю, якої ніхто не бачив, ти на ходу неї починаєш вчитися з неї стріляти і взагалі на ходу починаєш розуміти, що таке війна. Зараз якби це все планово, нормально. Тобто мені здається, що просто є якийсь непотрібний ажіотаж навколо цих питань, але дратує. Чоловіки призовного віку, які опускають голову, особливо здорові чоловіки. Я ще їжджу на військовій машині, коли ти відкриваєш двері, і хтось опускає голову і намагається швиденько прошмигнути десь в бік,
Це знаєте, та категорія людей, які, напевно, є в кожному суспільстві, і в нашому теж, які думають так, ну, якось воно буде. Тут є ще така штука. Тут є ще така штука. Люди інколи живуть в повоні своїх страхів. Хтось, дуже важливо інколи переступити, зробити крок, і тоді набагато легше все робити. Я розумію, що дехто себе психологічно загнав в стан, що йому боїться там, він вже всього боїться. Це просто психологічний стан. Якщо вийти з цього стану, набагато легше. Що ви думаєте, тим, хто стояв в Києві в військкоматах 24 лютого, ми, які брали зброю як добровольці, знаючи, що сюди суне армада, і знаючи, що у нас, напевно, що немає жодного шансу. Ну, ми ж там теж не знали, чим це все закінчиться. І, ну, що всіх був страх. Тобто, а просто цей страх тебе штовхав іти вперед. І коли ти включаєшся в процес, страх зникає. Я ж розумію, що, наприклад, набагато важче сприймати війну, наприклад, дружинам воїнів, ніж солдатам. Солдат, він їсть, він відпочиває, він сміється. Він переважно більшість часу, ну, бій триває короткі відрізки часу. Переважно більшість часу це якісь побутові речі, звичайні людські речі. А там дружина вдома, мама, там діти, вони ж думають, що солдат – це весь час такий кіборг, який не спить, не їсть і не вилазить з бою. Тому коли ти в процесі, це на Майдані згадайте. Коли ти на Майдані, що би там не було, я був 18-го в Маріїнському парку і 20-го цілий день на Інститутській, не так страшно, як тим людям, які це бачили по телевізорі. Тому просто треба цей страх долати і державі інколи допомагати цей страх долати. Інше питання, що створена була така уявна картинка, що супергерої, українські хлопці на фронті скоро переможуть Путіна, дійдуть до Криму, до Владивостоку, тому всі інші можуть курити тютюн і спостерігати, і тішитися за героями. На жаль, війна переходить в затяжну фазу, потрібно більше ресурсів, більше людських ресурсів, і тому, на жаль, якими ми рожевими фарбами це не малювали, війна може стосуватися кожного, але це не значить, що кожен там вмре і кожен буде сидіти в окопі. От я завжди розказую про наш взвод. Ми приїхали на війну, ми були в найбільш, ну, ми погоджувалися на всі завдання, які нам давали. І в нас тільки нещодавно перший загиблий наш водій, який в нас перед тим птурами накрив, а потім на тому самому місці він загинув. А так, якщо себе грамотно вести, якщо навчений, якщо ти в толковій компанії, якщо ти там не жалієшся на когось, розумієш, що твоє виживання в твоїх руках, на цій війні можна виживати і по багатьох хлопцях є приклади того, що можна проходити дуже багато речей, в яких ну, не так просто людину вбити, от повірте. На війні стільки заліза прилітає щодо кожного солдата, стільки мільйонів доларів тратиться, щоб вбити людину, а людина виявляється ще живучішою, ніж ті миші, які заполонили наші бліндажі цієї осені. І це увага говорить людина з величезним, тепер вже можна говорити, бойовим досвідом і підрозділу штурмового. Тому просто от ще раз, що було сказано і ким було сказано, з розумінням того, наскільки людина має право говорити саме так. Пане Юрію, а власне, хто поповнює підрозділ ваш? Він так чи інакше, ну, розширюється певним чином. На жаль, от є втрати. Є, напевно, поранені, які на певний час вибувають з підрозділу, їх теж треба замінювати. Хто ці люди, як вони потрапляють в підрозділ 5-ї окремої штурмової, наскільки вони навчені, наскільки мотивовані, чи є у вас, як, приміром, в інших підрозділах добір, і тільки якщо його пройшов, то ми тебе беремо? Ну, кожен підрозділ намагається добирати собі вояків, тому що це ж від того залежить твоє життя і життя твоїх побратимів, і тому всі намагаються їздити, вибирати, заохочувати, переманювати. Зараз вже є певна система залучення. Немає того, як було на початку 22-го року, коли ми прийшли до командира новосформованої частини, сказали, що хочемо воювати. Байдуже ким, ми не знали, хто там. Він сказав, будете гранатометниками. Ми сказали, добре, будемо гранатометниками. Сказали б нам, я не знаю, будете якимось кінною піхотою, ми були б кінною піхотою. І от в нашому тому товаристві, правда, ми мали досить двохмісячних боїв за Київ. У нас був інвалід дитинства, в якого взагалі не працює одна рука. У нас був там інвалід, ну, в штурмовий підрозділ, це певні вимоги по фізичному здоров'ю. Коли на нас почали наводитися порядок і з'ясували, що взагалі половина цього підрозділу не мало там бути взагалі, від слова взагалі, тому що по фізичних кондиціях, по довідках ніхто би не міг би бути. Зараз все-таки якби дивимося на фізику, дивимося на як людина
як людина виглядає. Крайні поповнення були в нас, зокрема, ті залучені хлопці з Донецької області, яких набирав в окремі стрілецькі загони, ними поповняли, давали до 5-ї окремої штурмової бригади. Зараз я в Києві побачив, що в метро з'явилася реклама з заохоченням вступати. Насправді, це так грізно звучить, в будь-якій штурмовій бригаді участь в штурмових діях бере меншість особового складу. Тому що є купа затребуваних спеціальностей, які дуже потрібні. Не буде механіка, який працює з автомобілями. Автомобілі не поїдуть. У нас протягом минулого місяця за 3 виїзди втонуло 3 автомобіля, пікапи, які ми самі купували. Тому що такі калюжі, вибоїни. Але ми з 1,5 року ті машини проїздили, бо в нас був механік, який це все ремонтував. Зараз він загинув під час бойового виїзду. І це величезна проблема. Тому війна потребує, до чого я веду, дуже багатьох людей, фахових спеціалістів. Навіть будівельників, розумієте? От солдати живуть в нірках, це навіть бліндажами не назвеш на передньому краї. Але якість цієї нірки залежить, чи мала людина, яка в ній сидить, досить, наприклад, будівельник. От в мене сусід мій по лісовому масиву, з якого я з собою забрав на війну, який зголосився зі мною, і там мій син, і ще один сусід, це була така перша боївка, він прораб по будівництву. То в нього кожна ямка виглядає як 5-зірковий готель. У нього там все, я не знаю, якісь ляди, двері, спальні місця. Тобто війна потребує багатьох спеціальностей. І зараз от ті, хто, наприклад, боїться, хто не готовий психологічно брати участь в штурмових діях, йти в атаку на противника, там дзищання в піввідронів, але знає, що його можуть залучити Збройні Сили України, краще піти і пошукати ту спеціальність, яка йому підходить. Там, потрібно від поварів до кладовщиків, від дуже багато професій, там всякі паливні служби. Я якби не в тилових службах, я там добре не знаю, скільки їх є, але я знаю, що там теж дуже багато потрібно людей, цього не треба боятися. Тобто так люди різні потрапляють. Звичайно, якщо є кістяк, дуже важливо, і це війна показала, якщо в підрозділі є хоча б одна людина, як би це сказати, з яйцями, з волею, з авторитетом, під неї дуже швидко формується колектив. Якщо є вожак, стая буде рухатися в правильному напрямку. Якщо є якесь будь-яке ядро, навколо нього збираються інші люди. Тобто, і ми, наприклад, побачили, ми прийшли добровольцями, і потім до нас приєдналися мобілізовані. Звичайні хлопці, полтавці з Полтавської області, Житомирської області, вони на нас насторожено дивилися, ми на них дивилися, тому ми знали, що ми герої добровольця, їх там забрали через військомат. Але потім зараз цей колектив, в ньому вже не розрізниш, хто доброволець, кого мобілізували. Кожен, є внутрішні правила, є внутрішні лідери, і є чорно-біла картинка. Війна – це така річ, це по телевізору можна красиво говорити. На війні кожен знає, хто чого вартий, і кожен знає, що тільки твої дії показують, хто ти є. Але якщо говорити про власне командирів, те, що ви сказали, ті, які формують навколо себе і костяк, і атмосферу, і налаштовують відповідно бійців, і самі відповідно поводяться, то тут вже як пощастить? По командирах як пощастить? Є багато. По-перше, дивіться, в нас так сталося, що ми між собою внутрішньо домовилися, що будуть керувати найкращі солдати. І бо інколи присували командирів, особливо хтось щойно кафедру закінчив військову, хтось, можливо, там академію закінчив, ще молоді геть хлопці, які, може, не були готові. І в нас, от в моєму підрозділі, зараз 3 колишніх солдатів стали офіцерами. Очолили інші підрозділи. Тобто вони в цьому плані є можливість росту. Різні бувають офіцери. Якщо чесно кажучи, бувають різні офіцери. Нам пощастило 5 окремій штурмовій бригаді, що перший командир полку Павло Поліса, Мишакли, бо був полком, він отримував в Америці освіту. Почалася війна, він кинув цю американську академію, він приїхав. І в перших боях, а перші бої завжди для необстріляної бригади – це найважче. В перших боях він йшов перший в бій і виходив останній. Або він, або перший заступник командира полка, який потім отримав важку травму, коли в Майорську була критична ситуація, коли вагнера і росіяни перли через Майорськ.
в бік Бахмута з Горлівки, і коли була критична ситуація, коли десь дрогнула частина солдатів, то офіцери пішли самі в бій, щоб вирівнювати цю ситуацію, своїм прикладом показали. В цьому плані якби дуже це важливо, бо є інша зворотня ситуація, що на полі бою ти переважно бачиш солдатів. Тобто в окопі, на позиції – це переважно солдати. Офіцери, вони здійснюють управління боєм звіддалі. І, звичайно, якби дуже часто хочеться бачити особистого прикладу і участі. Тому що одне діло по телевізору, по екрану керувати там юнітами, як інколи називають солдатів, і посилати їх, інколи посилати туди, куди б не варто було посилати. Інше діло, коли ти на своїй шкірі відчуєш, що таке сидіти по коліна чи по пояс в болоті 4 доби. Що таке в цій посадці бути? Тому я, наприклад, поважаю тих офіцерів, які готові йти разом з тобою, які готові своїм прикладом показувати. І завжди кажу навіть молодшим офіцерам, що варто ходити, бути разом з солдатами на передовій. Тому що хто би що не казав, є чітке розуміння, що тим хлопцям, які воюють, вони з повагою будуть прислуховуватися до тих слів і офіцерів, ті теж, які брали участь в бойових діях. Тут, кажу, в нашій бригаді пощастило. І зараз є така дуже прикольна річ, вона для мене дивна, тому що весь твій попередній життєвий досвід ні на що не впливає, ти от рядовий солдат, а хтось там має кафедру, і він вже там якийсь офіцер. І, тобто в цьому плані, звичайно, теж армія мала би змінюватися, вона мала би давати дуже швидкий ріст тим, хто має заслуги. А у нас, я кажу, я йшов з сусідом своїм звичайним робітником, прорабом, він вже офіцер. Тобто троє хлопців з мого середовища стали офіцери, очолили підрозділи, і я думаю, будуть рухатися набагато далі, тому в нас це вікно відкрите. Є бригади, де по-інакшому. Є елементи совєтчини. Ну, це дійсно величезна інертність в цьому є, особливо якщо... Є елементи тої паперової армії, знаєте, коли є частина, дивиться люди, і вони кажуть, вони таку роботу роблять, вони зранку до вечора пишуть якісь бумажки, і ти розумієш, що насправді війну виграє той, хто готовий залізти в ту посадку і готовий під тим психологічним тиском витримати. Бо це якась страшна, дивна війна. Минулого тижня, в понеділок, на позиції наших розрахунків заїхало під Бахмутом в крайній посадці 10 російських танків, 10 БМП і десь 100 одиниць особового складу проти 3 солдатів. І завдяки тому, що всі дуже швидко згуртувалися, навколишні підрозділи задіяли дрони, FPV-дрони, артилерію, вдалося відбитися. І, тобто війна показує якісь такі приклади героїзму, щастя, там, не знаю. Я, чесно кажучи, коли я дізнався, бо мені знайомий офіцер попросив передати нашим хлопцям інформацію, що в нашу посадку заїхали танки російські, рухаються далі, йде танковий прорив, 100 одиниць піхоти. І я, чесно кажучи, вже якби в голові тих хлопців попрощався з ними. Вони вижили, вистояли, ворог поніс величезні втрати. Тобто тут важливо теж, Проти нас воюють такі самі люди, треба розуміти. Такі історії – це, скоріше, всупереч всьому. Коли дійсно ти не маєш засобів, в звичному розумінні цього слова, для того, щоб стримувати таку навалу ефективно і відбивати, а ти це робиш, хлопці це роблять, то це, скоріше, всупереч будь-якій логіці. А якщо от слідувати логіці, то ми тривожні новини чуємо зараз і бачимо, і читаємо в медіа західних, зокрема, які вже, що називається, б'ють на сполох про те, що з боєприпасами, зі снарядами, з тим, що допомагає і в обороні, і в визволенні нашої землі, все критично. З огляду на те, що в певному клінчі зараз перебувають наші союзники, завдяки яким трималася весь цей час. Я не буду вас запитувати, наскільки це відповідає чи не відповідає дійсності, тому що зовсім не обов'язково на загал дивляться там не тільки ті, кому треба. А от щодо ворога, у вас розпитаю, як зараз, наскільки вони інтенсивно використовують самозброєння, або вся ставка на їхній окупаційний особовий склад і тілами вкладають, як раніше. Не все так солодко і у наших ворогів. Повірте, це не ті росіяни, яких ми бачили навіть на Київщині і бачили під Лисичанськом в червні минулого року, коли нон-стоп 24 на 7 на тебе все сипеться. Касетки, мінометки, танки,
І наш командир, який веде в перший бій, каже: хлопці, так, зараз будуть їхати російські танки, вони вас будуть стріляти, ви тримайтеся, потім вас засипуть артилерію, потім по вас будуть бити всі, а ви тримайтеся. І ми так всі дивилися на цього командира, як вижити можна в таких умовах. Але насправді так воно і було. Зараз противник має менше можливостей, в рази менше, ніж це було на початку війни. Але все одно в рази більше, ніж ми. Все одно противник переважає авіацію. Все одно, наприклад, там ці фаби, бомби керовані, страшні, коли вона біля тебе падає, який би ти не був герой, в тебе бажання воювати зникає дуже швидко. Тобто, повірте, на війні всі вже наїлися цієї війни, і всі, хто сприймав війну як там таку романтичну пригоду, ставиться до іншого. Зараз війна – це робота. Тобто ти розумієш, що ти маєш виконати цю роботу, що ти маєш зробити дуже якісно, ти стараєшся цю роботу зробити найкраще, найшвидше. Ти маєш вижити, ти думаєш про себе побратимів, що ви маєте вижити в цих умовах, коли дрон камікадзе не дозволяє вийти, жодні потреби справити, ні природні, ніякі інші. Тому, очевидно, що ворог має певну перевагу. Але ми так само бачимо, що і він виснажується. Якби не оці північно-корейські снаряди, то противник відчував би істотний голод, але все одно їхні гармати виходять з воду і наші виходять з воду. Тобто ми, і росіяни, і ми критично залежимо від зовнішніх поставок, але виявилося, що одна маленька Північна Корея може надати більше артилерійських снарядів, ніж весь Захід, а один Іран підсанкційний може дати краще, ефективніші дрони камікадзе, ніж весь Захід. І Захід не може перейти ту лінію, коли він буде давати нам... От таке відчуття, що нам дають рівно стільки, щоб ми не програли. Щоб ми вмирали на цій війні, не програвали, билися, але не мали істотних успіхів. Це як таку, як інколи себе відчуваєш черв'ячком. Тому що, звичайно, от, наприклад, наш гранатомет – це найкраща зброя переднього краю, американський автоматичний гранатомет. Пробиває броню 8 сантиметрів, розкид осколків має на 7 метрів. Противник не може пройти, коли він працює. І зрозуміло, що якщо ми працюємо постійно, тобто в нас бували випадки, коли ми в день вистрілювали там від 300 до 500 гранат кожен гранатомет. А бували випадки, коли ти міг вистрілювати там 10 або менше гранат. І зрозуміло, що тоді страждає піхота. Тут питання, що кожен набій – це ціна життя солдата. Кожен артилерійський снаряд, кожен дрон. Була така дивна ситуація на цій війні. От Росія не так. В Росії там імперія, вона працює, там Північна Корея привозить. От в нас почали формуватися взводи безпілотних авіаційних комплексів. Сформувалися взводи, деякі хлопці пішли, а ж безпілотників не було. Тобто взводи сформували, а пташок не було. І мавіки перші, і перші камікадзе – це були волонтери. Вони ми робили... навіть пам'ятаємо, як це не просто було і волонтерам. З огляду на різні ініціативи від уряду завозити ті мавіки, і як їх називали, весільними чомусь. І тому зараз якби просто хотілося б, щоб наші партнери... От є питання інше. Ви вже якби кинули виклик Росії, тобто Захід. І Росія буде далі на вас йти. Тобто з Росією вже не можна, її умиротворити вже не можна. Її можна перемогти, і ми можемо її перемогти реально. Але, звичайно, дивіться, за останній рік Росія завдала 2000 ракетних ударів по Україні. 2000 крилатих і балістичних ракет. І понад 3000 дронів. А нам немає чим відповідати, нам не дали жодної ракети середньої дії. І, звичайно, в цьому плані ми будемо критично залежати від наших союзників, ми це розуміємо. Але так само треба розуміти для себе, от суспільство має жити з тим принципом, і росіяни мають це знати, що не буде ракет, не буде набоїв, лишаться ножі і палки, і ми все одно їх будемо вбивати не ножами і палками. І вони мають це знати, тому що Америка програла в Афганістані не тому, що в неї закінчилися набої, а в талібі їх з'явилося багато більше, а тому, що таліби були готові за свою ідею, за свою державу з ножами і палками вбивати елітний американський спецназ. Тобто у нас така сама має бути ситуація. А тут, пане Юрію, до соціуму повернемось. От ми почали розмову про Київ, який на власні очі побачили, але, напевно, можете скласти думку і загалом про соціум станом на от 700 днів саме повномасштабного вторгнення. А це трішки інший вимір, ніж до нього з 2014-го, коли значно менше людей усвідомлювало те, що відбувається. І от станом на цей момент
момент. Ми всі розуміємо, що повітряні атаки по всій території України відбуваються. Практично в кожній родині є ті, хто на фронті, або серед друзів, або серед рідних. В кожному регіоні є переселенці, які втратили все. Люди спілкуються і люди розуміють. Але чи соціум дійсно адаптувався до того, що це війна і вона дивом не завершиться? Її треба, цю перемогу, треба вкладатися в неї буквально кожному, придумати як. Або так, як вже відомо, волонтерством, долучатися у військо, ще якісь методи, або знайти себе в тих самих якихось інженерних, наприклад, структурах, які допомагають воїнам краще робити свою роботу. Ця адаптація, вона відбулася чи ще ні? І що її заважає? Не щодо всіх. Відбулося стрімке показачення частини українців, тобто повернення до себе, це ж не, якби ми не наново щось винаходимо, ми повертаємося до того, якими ми були. Такі дуже войовничі землероби, які обробляли землю, а коли хтось приходив на цю землю, то дуже швидко, Якщо важливо, відповідає. Ні. Дуже швидко меч перетворився на рава. Колись Ренан, такий французький філософ, казав, що нація – це щоденний плебісцит. От війна – це плебісцит української нації. Хтось захотів бути частиною цієї нації, воює, вкладається, а хтось хоче посидіти з краю. Це якби неприємно, і це треба усвідомити, що комусь виявилося, ну, це байдуже, і такі будуть, і після війни це буде дуже важке, якби, оцих двох шивання, оцих двох частин, пасіонарної частини, яка вклала все, і тієї частини, в якої хата з краю, в якої чоловік ховається, десь здоровий хлопець в квартирі боїться вийти, не від сам себе загнав в цю ситуацію, в очах навіть своєї дружини, яка його ховає, вже не виглядає чоловіком, напевно, ще в очах своїх дітей ще більше, бо діти живуть дуже щиро, не виглядає. Але така ситуація є, треба правду говорити. Всі добровольці, всі волонтери, всі, хто хотів приєднатися, приєдналися. Інших треба заставити згадати про громадянські обов'язки. Держава – це не тільки права громадянські, це і громадянські обов'язки. З другого боку, пам'ятаєте, після Чорнобиля, я з якої там, не пам'ятаю, ми з другої чи якої Чорнобильської зони з Рівненщини, чи з третьої, і в нас така була пісенька після Чорнобиля, українці – така нація, що до одного місця їм та радіація. Якби, я не знаю, чи якийсь інший народ в умовах такого психологічного стресу так себе би поводив би. Тобто нація не є зламана. Я дивлюся на харків'ян, на одеситів, на миколаївців, на херсонців. Це тільки якби збадьорює людей. Тобто це ж як пружина. Її можна або зламати, або вона розігнеться. Тому не можна однозначно цих всіх процесів протрактувати. Інше питання, що хтось свідомо захотів це робити, хтось робить, хтось несе цей громадянський обов'язок. Незалежно від держави. Ми ж розуміємо, що ми би це робили, незалежно, бо де 24 лютого була б влада. І ми це усвідомлювали. І ми ж з вами говорили, держава створила там безпілотні підрозділи, але не дала жодного безпілотника. І люди купили, і хлопці самі навчилися, самі купили ці окуляри, самі ходили там на поля, їздили, вчилися, бо ти розумієш, що якщо там, наприклад, 2 роки назад я сміявся з дронів, коли казав, хто хоче бути оператором, там, дронщиками, це було смішно, ми на війну йдемо, а вони бавляться в якісь весілля, то зараз ти розумієш, що кожен це має освоїти. Тому процеси відбуваються складні, але я гордий за свою націю. Я не знаю, в якої нації було б стільки добровольців. Я не знаю, яка би нація після стількох втрат і після щоденних похоронів і далі в соціології казала, що ми готові битися, а не капітулювати. За масштабністю бойових дій, які нині відбуваються в Україні, часто доводиться чути порівняння із Другою світовою. От свіжа історія – це Ріші Сунак, прем'єр Великої Британії, який теж зробив таке порівняння. Чи коректні вони, на вашу думку? І чи 1943-й, як вважає Ріші Сунак, зараз у нас, ну, умовно? Дивіться, Друга світова війна – це була дуже динамічна війна механізованих танкових колон, в якій на другому етапі Совєтська імперія
знову гарматним м'ясом і кількістю перемогла дуже технологічно, дуже мотивовано, дуже круту, якби до неї не ставитися німецьку армію, яка оці робила швидкі танкові прориви, яка дуже швидко положила на Західному фронті своїх суперників. Зараз війна швидше виглядає на Першу світову війну. Тому що в Британії досвід цей хороший, якби Другої світової війни. А це Перша світова війна тяжка, позиційна, позиції майже не рухаються. Але з елементами Третьої світової війни, коли над головою, як мухи, дзищать дрони камікадзе. Я не знаю, чи в Першу світову війну солдати відчували такий тиск, який відчувають зараз. Ну, тобто, ти не можеш, звичайна людина не знає, чи вона може це зрозуміти. Ти на позицію приїжджаєш, ти скакаєш в цю нору, з якої ти вилазиш в випадку тільки ведення вогню, і більше нічого ти не можеш зробити, ні поїсти поза тою норою, нічого, тому що над головою в тебе висить дрон спостережний, і за пару секунд прилітає дрон камікадзе. А зараз взимку тепловий слід, він помітний, і що би ти не робив, якби тут свічку у нас, ця труба так в цій ямі зроблена, щоб наверх по максимуму взагалі не виходило ніяке тепло, і тому ти дихаєш цим, ти як в шахті, ви приїжджаєш чорний, брудний, і все одно це не допомагає, тому це така дуже специфічна війна, Перша світова з елементами Третьої світової. Зараз росіяни, до речі, хочуть повернутися до тактики 43-го року. Що ми зараз спостерігаємо навіть на своєму відтинку? Формування великих механізованих колон. Тобто вони подумали, Захід не дає допомоги, в нас є брак боєприпасів. Брак боєприпасів веде до браку, до поганих настроїв в суспільстві. Погані настрої перекидаються на армію. І якщо так такими колонами, як в Другій світовій війні, танковими колонами піти, прорвати, то фронт посипеться. І от я кажу, приклад минулого тижня. Танкова колона, 20 танків. Я такого не бачив на нашому відтинку взагалі. Приїхала від Грибла, забралася назад. Трошки на північному напрямку, в районі Богданівки, хлопці розказували тижня три тому. Те саме, 40 одиниць техніки, перло. Я знаю, скільки там на тих СП-шках сидить хлопців, їх мізер. Дивіться, ти сидиш, на тебе пре 40 одиниць техніки. І все одно, якби ця нова війна дозволяє відбуватися. Зараз росіяни намагаються якби повернутися до тактики Другої світової війни. Але насправді це якась інша війна, і я погоджуюся з Залужним, що десь на якомусь етапі зараз це певний позиційний тупик. Тому що скільки би танків ворог не прислав, якщо в тебе є 10 нормальних хлопців з дронами камікадзе, вони ці танки розмотають, цю піхоту переб'ють. І навіть проблема в тому, що не то, що піхота дійти, ні поранених забрати, нічого. Тому зараз війна на якомусь такому проміжному тупику, але йде психологічна війна. Тобто Росія буде накручувати, що ще 3 місяці, що ми переможемо. Зараз це війна характерів. У 2004 році в українській армії, крім основного ворога Росії, з'явився ще один суперник, твій психологічний стан. Тут дуже з того, що я починав, ми не можемо змінити обставин, можемо змінити ставлення до цих обставин. Можна, як козаки, бійти, реготатися з хорошим настроєм, розказуючи анекдоти. Я завжди хлопцям казав, що від мене недоторканність, ніхто там не загине. І там ходіть куди хочете, що робіть, що хочете. У мене домовлені, що в побутових справах теж ніхто не буде гинути. Тому тут дуже важливо зараз це психологічний аспект. Тобто ми ж це знаємо, це банальщина. Те, що тебе не зламає, зробить тебе сильнішим. Зараз найважчий буде рік, психологічний рік для кожного, тому що реально є втома. Реально, повірте, я кажу, я бачив супергероїв на цій війні, але вони вже втомилися бути супергероями. Тому багато хто шукає якісь технологічні рішення. Найкращі штурмовики починають дивитися, а як би приладнати кулемет до платформи роботизованої, щоб можна ворога було знищувати на відстані і ефективно, а не страждали солдати. Бо ви правильно сказали, краще потрошки десь там хтось поранений, хтось втомився. Та навіть, чому потрібна мобілізація? 60 років людині приходить, її просять з армії. Такі є люди, які мій двоюрідний брат, його забрали, спрацьований чоловік, він пішов, він весь час був під вугледаром, але в 60 років він хотів лишитися, а мені сказав, друже, все, тобі 60 років, пора додому. Знаю такі історії. Тому навіть таких правда. Людей треба замінити, і до всього треба. Ми кажемо, ми якийсь дуже дурний ажіотаж зробили навколо мобілізації. Якісь закони потрібні, ще щось. Так, вичерпився потенціал добровольців. Треба якось заохочувати, але так само не треба лякати. Ми ж не Росія. Ми нікого не будемо робити так, як вони. Вони ведуть, женуть у бій під погрозами вбивства. Вони б'ють своїх солдат.
Нас, ну, все-таки, якби ми всі, ну, я солдат, я не знаю, якби офіцер захотів застосувати проти мене чи побратимів насилля, ну, якби це дуже погано закінчилося. Питання про ажіотаж навколо законопроєкту поки що ще про мобілізацію, воно дійсно відкрите, і ми, напевно, з часом дізнаємось, чому і хто був зацікавлений в тому, щоб саме така подача цієї історії була. Я вам дякую, надзвичайно, пане Юрію, за те, що ви прийшли, за те, що мала можливість от очі в очі поспілкуватися, за те, що так атмосферно розказали про те, як насправді там на передовій, і насправді з величезною вдячністю за кожен новий день вам і вашим побратимам. Юрій Сиротюк, солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади, був з нами у марафоні «Незламна країна».